Доброго вечора. В ефірі «Тема дня». Вчора протягом 6 годин гасили пожежу сухої трави у селі Біла, поблизу Тернополя. Про це повідомили в Управлінні Державної служби надзвичайних ситуацій України. Гостями студії є Ірина Крупа, речник Державної служби надзвичайних ситуацій України в Тернопільській області, та Андрій Об'єщик, керівник громадської організації «Скеля». Вітаю вас. Доброго дня. До розмови ми повернемось за мить, а зараз пропоную переглянути сюжет моїх колег, які були на місці події. Ми знаходимося у селі Біла, поблизу вулиці Личаківської. За словами очевидців, понад годину тому тут розпочала горіти суха трава. На місці подій працюють пожежники. Ситуацію вони не коментують. Білівчанка Вікторія Лень повідомила, викликала пожежників 40 хвилин тому. Такий стовп диму, не розуміємо, що робиться. Знайомі почали кидати відео, фото, що щось горить і не знаємо, що робити. Чи викликали хтось пожежну. Подзвонили, ніхто не викликав, то закликали хлопців. Григорій Каліновський, голова Тернопільського міськрайонного товариства мисливців та рибалок, викликав пожежників близько 2 годин тому. Це наші мисливські угіддя. І якраз зараз період розмноження птиці, відкладення яєць. Розкажіть детальніше про цю пожежу, яка трапилась у селі Біла. Про цю, а також про подібні пожежі можу сказати багато, адже вчора не тільки в селі Біла горіла суха трава. Фактично весь тернопільський гарнізон був задіяний на гасінні подібних пожеж. Горіло і в Березовиці, в Гаях, в селі Довжанка, на вулиці Львівська у Тернополі. Тобто таких пожеж сухої трави виникло дуже багато. Загалом за добу рятувальники погасили більше 30 таких пожеж. Сьогодні за півдня, фактично від 8 ранку до 3 години дня, ми вже взяли участь у гасінні 20 пожеж сухої трави. Отже, в Білій також пожежа була ускладнена тим, що сильний вітер її роздував дуже сильно, пожежа розповсюджувалася неконтрольовано і одночасно зайнялося в декількох осередках. Тобто пожежа була не сконцентрованою в одному місці, а багато було осередків, тому її було дуже непросто погасити. Коло 10-ї години вечора рятувальники з цим впоралися. Чи можна врахувати вартість гасіння цієї пожежі в селі Біла? Я думаю, що слідство все-таки якісь там суми, якісь там цифри назве, але такі пожежі досить дороговартісні, так як залучається і особовий склад, і техніка. Багато пального йде на гасіння таких пожеж. Виїзд одного автомобіля коштує державі понад 50 тисяч гривень. Отже, вони дороговартісні і складні тим, що вони віддалені від вододжерел. Тобто рятувальникам, щоб проводити заправку води, доводиться долати значні відстані і багато разів їздити на дозаправку. Скажу вам до цього, що один автомобіль вивозить 3,5 тонни води, розхід ствола 7 літрів за секунду, отже, місткості одного автомобіля вистачає на 7 хвилин гасіння пожежі. Це є дуже мало і тому дозаправку слід проводити досить часто. Якщо говорити про ці пожежі, які стались протягом цього року, від початку цього року, яка основна причина займань цього стою? В основному, звичайно, це людська недбалість або спеціальне спалювання сухостою. Тобто люди спеціально йдуть, випалюють для того, щоб, можливо, привести в порядок свої домоволодіння, можливо, близьку територію до своїх домоволодінь. Хочуть таким чином облагородити, оскільки косити траву, згортати – це енергозатратно, ресурсно затратно. І люди думають, що підпаливши, вони таким чином позбудуться сухостою і зроблять дуже добре, бо вони приберуть територію. Насправді це не так, тому що збитки, завдані навколишньому середовищі, вони вражаючі. Ніхто з людей не думає, скільки птахів, скільки тварин, скільки комах загине під час тої пожежі. Відповідно, погіршиться якість ґрунтів, екологічний баланс порушиться назавжди, ґрунт вже не буде таким родючим, тобто збитки неймовірно великі. Зараз весна, багато птахів сідають висиджувати пташенят, багато тварин також народжують малят.
тварята не можуть врятуватися під час вогню. Якщо доросла тварина ще може втекти, чи птах, чи зайченя, чи будь-хто, то маленькі тварини гинуть і, відповідно, порушується екологічний баланс. Чи були пожежі з ризиком займання господарських будівель за цей рік? Так, і такі пожежі були. Були випадки, коли загоралися господарські будівлі через спалювання трави. Рятувальники, як правило, встигають таку загрозу відвернути, встигають відбити вогонь від житлових масивів. Але слід сказати, що не лише житлові масиви підпадають в зону ризику. Також дуже небезпечно, коли такі пожежі стаються поблизу лінії електропередач, вони можуть спричинити замикання, поблизу автошляхів, тому що сильне задимлення порушує видимість. Водії просто можуть чи не впоратись з керуванням, чи через погану видимість потрапити в дорожньо-транспортну пригоду. Отже, загроза набагато більша, ніж ми собі уявляємо. В яких районах Тернопільщини найчастіше фіксують займання трави? Насправді, на таку проблему, на таку біду страждають усі райони нашої області. Нема району, в якому би не ставалися такі займання. Більше того, ціла Україна зараз страждає через випалювання сухої трави. В минулому році, може всі пам'ятають, може не пам'ятаєте, що Київ був повністю охоплений димом. Люди просто виїжджали зі столиці, тому що не могли дихати. Настільки випалювали поблизу суху траву, що сконцентрувався дим і реально люди не могли дихати в цьому місті. Так само і в цьому році на Тернопільщині вже зафіксовано 475 пожеж сухої трави. Це є значний ріст порівняно з минулим роком, 500% росту. Тобто настільки більше сталося таких пожеж. І в усіх районах ви бачите, що всюди люди випалюють сухостій. На вашу думку, чому саме така тенденція порівняно з минулим роком? Ну, тут важко сказати. Я би не могла припустити, що це не обізнаність громадян, тому що все-таки з усіх засобів масової інформації активно і щоденно лунають заклики про заборону спалювання трави. Існує адміністративна і кримінальна відповідальність за такі дії. Працівники екологічної інспекції в силу своїх можливостей штрафують і карають таких людей. Працівники Національної поліції також. Проте люди все одно випалюють суху траву і, можливо, уникають відповідальності, тому що дуже важко довести, коли саме і яка людина підпалила. От ми можемо навіть прибути на місце події, зустріти там людину, і вона скаже, загорілося, я не знаю чому. Тобто ми не можемо довести, що це саме ця людина. Сьогодні в Чистилові виїхали наші рятувальники гасити пожежу на території орнітологічного заповіту. І очевидець пред'явив відео, на якому чітко видно, хто підпалює цю траву. Наші рятувальники викликали працівників Національної поліції, передали це відео. І от надіємося, що ця людина буде покарана, так як є доказ того, що саме вона це зробила. В більшості випадків таких доказів нема, тому палії безкарно продовжують це робити. Пане Андрію, на вашу думку, чому збільшилась кількість підпалів сухої трави порівняно з минулим роком? Мабуть, погодні умови дають можливість людям це робити, оскільки цього року весна в порівнянні з минулим роком більш сухіше, скоріше прийшло тепло до нас. Ну, це, як на мене, основний фактор. На жаль, сьогодні в ефірі не змогли взяти участь працівники Держекоінспекції в Тернопільській області, тому ситуацію прокоментував Михайло Онищук, завідувач сектору екоконтролю природного заповідного фонду лісів та рослинного світу Держекоінспекції в Тернопільській області. Дивимось. Відносно, що стосується вчорашнього підпалу на території Білівської сільської ради, ми зараз ще не маємо результатів. Рейдова бригада сьогодні поїхала в Довжанку, там же теж було випалювання. І повертаючи звідти, вони завернуть на територію Білівської сільської ради. Там, до речі, на тій території є як землі сільської ради, так є і в тому числі орнітологічний заказник. Встановить, де було запалювання, де було вогнище, оприділять площу. І оприділюють, чи не були знищені, не були пошкоджені тваринки, які там ставлять. Потім все того буде якийсь результат за цими результатами. Ми направимо матеріали, скоріше всього, поліцію за статтею 245 за незаконне випалювання і знищення території. З початку року проведено 20 рейдів. За цими результатами цих проведення рейдів складено 16 протоколів. На винуватців накладено штрафи в сумі 3120 гривень.
Крім того, за матеріалами, якщо буде завдано шкода об'єкту природозаповідного фонду, адже для нас саме основному ми здійснюємо першу чергу на об'єкти природозаповідного фонду, матеріали будуть направлятися поліцією для встановлення винних і притягнення їх до відповідальності. Крім того, на тих територіях ми будемо розраховувати збитки. За один гектар незаконного випалювання на території об'єкту природозаповідного фонду збитки нараховуються 2750 гектарів. Крім того, гривні, вибачаюсь. Крім того, за кожну тваринку, яка загинула, ви знаєте, в нас оцей, вертаючись до Білої, в нас там орнітологічний заказник, він на території 4 сільських рад розташований. Там є колонія чаплі сірої. За загинувшу таку кожну птаха нараховуються збитки 1439 гривень. За менші птахи, качки, крячки, то буде 249 гривень. Це все буде обраховано, матеріали будуть направлені поліцією, щоб вживати заходів, щоб не допустити такого майбутнього. Я хочу довести до відома громадян, що крім штрафу, на території населених пунктів за знищення газону випалюванням ще нараховуються збитки. За один квадратний метр незаконного випалювання 43 гривні нараховуються збитки. Це все пред'являється порушниками, яких зловили на місці цього порушення. Ну, на сьогоднішній момент ми опрацьовуємо з ОТГ, так само і з сільськими радами, там, де їх немає, спільні заходи щодо проведення цих рейдів, тому що в основному наша робота концентрується на проведенні рейдів, встановлення порушників і визначення місць незаконного спалювання. В сільських радах, в даному випадку ці ОТГ, які є навколо Тернополя, нами опрацьований спільний план заходів, який передбачає в першу чергу навчання відповідальних працівників, старостів сіл, їхніх повноважень, адже ви знаєте, що згідно статті 33 закону про місцеве самоврядування, до їхніх повноважень входить здійснення контролю за дотриманням природоохоронного законодавства на територіях, які вони займають. Тобто вони повинні вживати заходів щодо недопущення таких випадків незаконного випалювання. Як я вже повертаючись до розмови, опрацьовані спільні заходи, проводяться навчання, проводяться спільні рейди, визначаються відповідальні працівники, а також відпрацьовується механізм оперативного реагування. Тобто, кому дзвонити, коли дзвонити, як виїжджати. Це спільно з ОТГ ми опрацьовуємо такі заходи. В нас досить тісна співпраця з муніципальною поліцією. Значна частина їхніх працівників, вони в нас є громадськими інспекторами з охорони довкілля. До речі, вертаючись, цікаве питання зачепили, у нас і в територіальних об'єднаних громадах. Ми стараємося мати відповідальних працівників громадськими інспекторами. Вони є нашими представниками на місцях, вони мають повноваження згідно закону, вони теж можуть складати протоколи. Виносимо постанови, безумовно, на підставі їхніх матеріалів вже ми. Пане Андрію, що повинні робити людина, яка побачила, що її сусід або інша особа підпалює траву? Які її дії? Ну, в першу чергу, люди, які стали свідками такого підпалу, мають бути свідомими, тому що не кожен розуміє, що це таке і чим це все закінчиться. Як правило, сусіди між собою говорять і обидвоє палять. Один другого, ну скажімо так, по-народному не здасть, бо не хоче цього робити. Але є в нас багато любителів рибалок, багато мисливців, які розуміють, що це робиться і чим це закінчиться. Ті люди принципово повідомляють про такі моменти підпалу і десь, зокрема, там наша організація старається долучитися до цієї того ганебного явища, як паління сухої трави. Ну, до прикладу, станом на вчора наш представник село Новики з Барайського району затримав чоловіка, який підпалив оцю суху рослинність. У нас є відео, яке ви нам надали, але давайте повернемось, куди зателефонувати в першу чергу свідку підпалу. Ну, свідку в першу чергу треба витягнути свій телефон, хоча б зробити фотографії, якщо це є можливо, зафіксувати, хто це зробив. Далі треба подзвонити в службу ДСНС, рятувальників з номером 112, повідомити про територію, де здійснюється цей підпал. По можливості своїх фізичних можливостей взятися і самому тушити, щоб воно не розповсюджилося. Також не забувати, якщо людина проживає в якомусь населеному пункті, обов'язок охорони і вжиття заходів лежить на селищному голові, в який, в свою очередь, мав би передати частину, делегувати повноважень своїм місцевим. Це мали би бути інспектора з поблагоустрою. Тобто ці інспектора мали би десь дивитися. Можливо, муніципальна інспекція мала би бути також інспектора на територіях. Ну, в області, наскільки мені відомо, наша Тернопільська міська рада
І Чортківська міська рада має муніципальну інспекцію. Більше я не чув, хто у нас з громад має інспекторів, які могли б десь вживати заходи. Щодо самих інспекторів по благоустрою, на жаль, не чую. Не знаю. Приклад в моєму селі, мій товариш хотів стати інспектором з благоустрою, то йому не тільки селищний голова не допомагав в цьому, тобто наоборот ставив палки десь, щоб він не став ним, бо в селі буде переполох, буде проблема. Тобто люди, які хочуть щось зробити, їм ще й ставлять палки. От чи можна спалювати траву на приватній території, на своєму подвір'ї, наприклад? Згідно правил благоустрою, які є прийнятими на всіх селищних радах, тобто спалювання сухої трави є забороненим. То палити не можна, навіть якщо це здійснюється на приватному городі. Дозволено робити ями, і в цих ямах воно має перегнивати. Це стосується не тільки городини, це стосується опалого листя, ну і будь-якої рослинності, яка може перегнити. Тобто дуже багато людей, наскільки там моїх знайомих, вони купають у ці ями, і в ямах це перегниває, і мають хороші добрива для своїх городів. Ви вже дозволити доповнити, телефонувати потрібно на 102 і про правопорушення повідомляти працівників Національної поліції, так як вони, а також екологічна інспекція має право карати і укладати акти про правопорушення. Але, от так як сказав пан Андрій, обов'язково потрібно зафіксувати правопорушення, фото, відео зробити, щоб можна було довести, що саме ця людина порушила закон. Пан Андрій вже згадав про підпал сухостою у селі Новики з Баразького району, тому пропоную подивитись відео. А для чого ти тут зробив? Наш ти підпалив? А так, щоб ти був, та я знаю, та я не думав, думаю, то, яка б мене, що я туди далі не полив би. І щоб доказати, що це. Вона йде. А ти визнаєш то, що ти зробив чи ні? Що я в толку сочок підпалив так. Так яка то година була? Десь третя, півчетверта. Третя, півчетверта. Ну, але ти бачиш, скільки згоріло вода? А я туди не палив, в мене не палив. Так, ти знаєш, куди вітер був вчора? Дивися, ще хвиля. Ти бачиш, куди хвиля йде? Сюди. Але я думаю, що не палив. Хочете вірити, хочете ні? Удан, дивись, то, що ти тут підпалив, означає, що унятися. Розумієш? Не означає, тому що іскра полетіла, а суха трава, воно моментом горить. Розумієш? Я вибачаюся, то хлопці. То. Та ти вибачаєшся, то одне, але ти знаєш, що це є порушення закону України про рослинний світ? Я знаю. За що передбачена відповідальність адміністративна? Я знаю. Штраф. І тобі прийдеться його, Богдан, сплатити той штраф. От до якої відповідальності може бути притягнений палій, який зробив цей підпал у селі Новики? Ну, якщо, наприклад, взяти дану ситуацію щодо цього палія, то стану на сьогодні на нього складений протокол за порушення якраз, ну, це буде адміністративна відповідальність. Також екологи виїхали сьогодні на цю територію промоніторити, подивитися, чи є загибель птахів, тварин. Тобто, якщо таке знайдеться, то буде нарахована шкода. Якщо цієї шкоди буде достатньо, то на дану палія буде чекати і кримінальна відповідальність. Все залежить від того, як сьогодні спрацюють екологи, ну і чи щось там було, чи не було. Чому до цієї території таке ставлення? Двома роками раніше за кошти мисливців з Баращини було закуплено близько 100 фазанів, які були випущені цю територію для того, щоб вони плодилися. І в майбутньому можливе чи полювання, чи просто, щоб та звірину, ці тварини там були, тобто птиці. В минулому році не цей чоловік, і інші, також цей самий наш хлопець нашої організації, зловив чоловіка, також був складний протокол, який також спалив цю територію. Тобто станом на сьогодні, чи це популяція фазана присутня, чи не присутня, нам не зрозуміло. Але стараємося, охороняємо, дивимося, і люди десь довіряють. Цей самий вчорашній випадок ганебний, де стався підпал. Люди побачили димок, зразу вийшли, помітили чоловіка, який на велосипеді дуже скоро звідти тікає. Вдалося десь зробити фотографію, повідомити дані цього чоловіка. Ну і десь нам вдалося його до нього звернутися і потягнути, скласти протокол, де подальшому він буде притягнутий до відповідальності. От ви спілкуєтеся з паліями. Що їх мотивує на такі дії? Чому вони підпалюють траву? Ну, чесно, ми не розуміємо кожну людину, як її обґрунтувати. Цей чоловік, який на відео повідомив, що йшов, зашпортався, впав і підпалив, бо чого воно має бути. Оце я прямою мовою, як і нам пояснив. Тобто просто зашпортався за траву, яка йому мішала. Тобто він ноги не може підняти, а мусить її спалити, якщо мова йде про цього чоловіка.
В минулому році ту саму територію, де чоловік спалив, не зрозуміло. Але в ході розмови десь розуміємо, що в них в кожному господарстві є корова чи кінь, тобто вони десь хочуть випасати, можливо, в таких цілях для випасу худоби. В минулому році на території Білої, де пані Ірина раніше повідомляла, тобто була жінка помічена, яка підпалила траву. Хлопець наш під'їхав скоренько до неї поспілкуватися, чому вона це зробила, ну і для того, щоб зробити фотовідеофіксацію для майбутнього притягнення до відповідальності. Поки вона відходила, пожарна була недалеко, вже приїхала, і ситуація, що пожарна тушить, а тут людина йде і далі палить. Тобто на відповідь, чому ви це робите, вона каже, то не я, то цигани. Повідомити про... Чому вона це зробила, вона не захотіла. Ну, на нашу думку, ту територію, яку вона підпалювала, там присутні грядки, городи, тобто, скоріш за все, люди намагаються випалити цю територію для майбутнього городництва на цій території. Ремарка самовільного користування городами, тому що на цій території вони не мають права робити. І якщо в цій частині, то це городина. Якщо в частині їдемо попри дорогу, багато наших хлопців бачимо, що люди палять на городах, підходимо, говоримо людей, попереджаємо про відповідальність і в разі вжиття заходів, тобто людина сама тушить і обіцяє більше цього не робити, десь після такої роз'ясненої роботи на цьому зупиняємося. Тобто, в принципі, десь десяток таких людей було в цьому році, повідомлялося, люди самі потушили, ми їм роз'яснили, що і як, ну це на городах. Також в мене є ще одна така інформація, що таким чином люди вивільняють ділянки від рослинності з метою подальшої забудови. Чи легальної, чи нелегальної, але вони хочуть розчистити собі територію для забудови. Також вчора виїжджали наші рятувальники на вулицю Львівська, де розчищали, проводили розчищення території від такого сухостою, від гіляк. Ті всі гіляки склали на купи і підпалили. Так само вивозити не хотіли, тому що це енергозатратно, підпалили і від тих гіляк загорілася подальше суха трава, і через вітер вогонь почав неконтрольовано розповсюджуватися. Також рятувальники не одну годину працювали на тій території, щоб ліквідувати пожежу. Так, маємо коментар лікаря та еколога про шкоду від спалення трави. Є в медицині таке поняття, як тригери або спусковий гачок для людей, наприклад, які не мають захворювань, але мають певні схильності до серцево-судинних, наприклад, насамперед захворювань. Навіть у здорових людей є певне обмеження дихальної функції. Крім легень, страждає і серце, і на кров впливає. Хоч вплив і не хронічний, але в якості спускового гачка ці речовини, їх перелічувати досить довго, є більше трьох десятків речовин, які виділяються, можуть спровокувати онкохворобу. Думки про те, що після такого спалювання трава буде рости краще або урожай буде ліпшим, абсолютно хибні. Навпаки, в природних умовах, коли перегниває листя та суха трава, утворюють гумус, який навпаки підживлює ґрунти. І в той час, коли ми спалюємо листя або ж інший сухостій, пошкоджується ґрунт, збіднюється його склад, порушується структура. Також дуже страждають молоді погінці рослин. Дуже великої шкоди зазнають птахи, спалюються їхні гнізда. На кому лежить основна відповідальність за фіксування спалення сухостіїв в ОТГ? Чи ОТГ, чи звичайна селищна рада чи сільська рада, тобто обов'язок охорони даної території лежить на селищному голові, який мав би організувати цих інспекторів, які мали би не допущувати. Тобто в разі виникнення пожежі сільський голова мав би вжити заходів. Якщо сільський голова не вживає заходів, він також попадає під відповідальність ту саму, що паліє. Тобто невжиття заходів кваліфікується точно так само, як підпал трави. Тобто, на нашу думку, селищний голова повинен сидіти не тільки в теплому кабінеті і сидіти підписувати документи. Селищний голова має взяти папку, пройтися селом, знайти цих людей, хто це робить, а по можливості роз'яснити наперед, що цього не робили. І таким чином буде якась допомога. Станом на сьогодні ми не бачимо, ми не чуємо роз'яснень органів місцевого самоврядування щодо цих паліїв. Тобто люди десь в селі не хочуть сваритися один з другим. Чи це в церкві, чи це на зборах в селі, чи це, на, можливо, на сесії депутатів потрібно це робити. Кожен депутат має роз'яснити своїм людям, чому це не можна робити. Це не робиться, на нашу думку. І на завершення, що потрібно зробити, аби зменшити кількість паліїв сухої трави вже найближчим часом? Пані Ірино.
Ну, роз'яснювальна робота – це, звичайно, одна з таких речей, які ми можемо робити з вами, і ми це робимо. Адже кожного дня ми повідомляємо через засоби масової інформації громадян і озвучуємо те, що спалювати суху траву, сміття чи інші рослинні залишки суворо заборонено. Це один з методів впливу. Ну, і, звичайно, покарання, так як вже сказав пан Андрій, ми повинні притягувати до відповідальності паліїв і робити це показово, щоб іншим було, так як то кажуть, страшно це робити. От тому роз'яснювальна робота, покарання, штрафи і сувора заборона. Можливо, маєте щось додати, пане Андрію? Ну, насправді, мені не подобається статистика, яка в нас відбулася. Пані Ірина повідомила про більше як 400 випадків гасіння. А наскільки десь вчора мав спілкування з екоінспекторами, в них статистика показує близько 20 фактів притягнення до відповідальності. Тобто це, ну, між цим прірва. Я не говорю про те, що десь екоінспектора не працюють. Вони як можуть, так працюють, їх 10 чоловік або звелика. Але в частині притягнення немає. Тобто, оскільки люди не притягнуться до відповідальності, це є велика проблема. Зокрема, якщо взяти нашу практику в частині охорони водних біоресурсів, тобто риби, також люди не розуміли до певного часу, поки не попали, не почали жорстко наказувати. Тобто маємо свідомість, ну, наших людей, які долучилися до наших рядів громадських діячів, так званих, людям, яким не просто ми не активісти, ми просто не можемо на це дивитися. Ми по-другому це сприймаємо. І якщо ми десь їдемо, бачимо якусь ситуацію, ми стараємося промоніторити. Зокрема, ну, білу, оцю частину, стараємося вночі деколи за допомогою тепловізору виглядати палія, який прийде, можливо, буде підпалювати. На жаль, не попалися на ночі, палять тільки в день. В день ми не можемо, бо всі на роботах. Але якби кожен так свідомо поставився, кожен би подумав, як би підловити цього палія, не є проблема. В селі один другого знає. Якщо димок пішов, зразу всі вийшли на подвір'я, побачили звідки, дивіться, оглянули, під'їхав чи на велосипеді, чи на машині, зробив тільки одну фотознімку чи відео людини, яка, щоб тільки надала хоч чуть-чуть зацепку правоохоронний орган для встановлення цього. Далі питання лежить самого дільничого інспектора. Знаю багато населених пунктів і з ними особисто знайомий, де немає підпалів. Це говорить про те, що дільничий на своєму місці. Дільничий, якщо знає, що хтось в селі щось спалив, чия територія, чий город. Якщо навіть не зловив людину, є користувач даної ділянки. Користувача даної ділянки він притягує за відповідальність за неохорону цієї ділянки. Бо людина не признається. Нема проблем в тому. Тобто це потрібно робити. На жаль, проблема в нас в цьому не робиться. Не на всіх територіях, кажу ще раз повторюю, знайомий з людьми, які це роблять. Там не палиться. Там листя не спалюється, там трава не палиться. Де присутній силовик, господар своєї території. Тому десь так. Дуже дякую вам за роз'яснення. Нагадаю, що в нас в гостях були Ірина Крупа, речник управління Державної служби надзвичайних ситуацій України в Тернопільській області, та Андрій Об'єщик, керівник громадської організації «Скеля». До побачення.